Правильно, я смешно. Удар, да, хорош, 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 нормально. Хорош, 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 хорош. Один.
Серёга, погоди. Просили, да, парни, попросили.
Виталь, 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 сынок. Thank you.
Жарко. Жарко. Можно продолжить? Давай.
Видай! Попал!
Ah,
Алле. Так, не ходим перед камерой. Да,
давай набирай, парень.
Олег, устал. Устал. Макс, отлично! Давай!
Блин! Назад, пацаны! Что я сзади? Всё, паузу!
Ай-яй-яй! Смотри! Все, сели, сели ниже!
Жак, Жак! Меня содержит.
команда Ньюкасл. Маленький в рою. Більш-менш я задоволений. Ми переграли суперника, зробили більше вольових моментів, але наша реалізація нас підкачала. Ну, команда в нас оновляється. Ми зробили ротації, ми зробили пару трансферів, і це нам допомогло особливо в захисті. Команда Депортиво непогано грала, вони дали нам достойний бій. Я вважаю, що це був класний матч. Я думаю, що далі наша буде гра прогресувати, ми далі підемо нормально. Я думаю, що буде супер. Хай хлопці з Депортиво вибачають.